Василь Курилович на фронті втратив обидві ноги та пальці на правій руці. Чоловік отримав поранення під час ворожого обстрілу на Запорізькому напрямку. Ми зайшли на позиції, вибили з їхніх позицій перед самим вже селом Вербове. У нас було два штурми їхніх, ми їх успішно відбили, там все було нормально. Потім дав нам до годинки-дві перепочинку і почали крити всім, що в них тільки є. У нас дуже багато було поранених. І тоді, пам'ятаю, в нас в наш окоп прилітає снаряд, і центр, це все перекриття падає. Двох з наших, дуже тяжкі 300, один побратим згинув біля мене, на моїх руках. І ви передали по рації, що у нас прильот, потрібна допомога, щоб винести поранених. Дали команду нам виходити після того, як ми поранених відправимо з групою. І я всіх їх, тих поранених, відправив. І мені прилітає в одної, наче вони не попали, чи як так вийшло, що FPV-шка прилітає, це дрон камікадзе, взривається мене переді мною, мені зразу праву ногу відірвало було. Ліва нижча коліна дуже пошкоджена. І в той же момент ще добивали, мене кинули ще з іншого дрона гранату, то мені пошкодило руку. Відірвало до пальців. Ми тоді з 32 чоловік, я не знаю, може, чоловік 5-6 лишилося живих. Тоді й сам майже попрощався з життям, каже Василь Курилович. Взяв собі кулак в ліву руку, думаю, візьму землі запорізької, думаю, привезу додому мене хоронити, а я буду з землею, за яку воював, за яку загинув. Але так все склалася доля, що чи я зібрався з силами, подумав, що я обіцяв дітям, що я вернуся, я мушу вернутися. Хай без них, але будуть. Я кажу, візьму ноги від термінатора. Після поранення Василь переніс 13 операцій. Тепер проходить реабілітацію, займається у тренажерному залі та вчиться плавати. Нещодавно взяв участь у національному відборі змагань серед поранених військовослужбовців та ветеранів ігри нескорених. Я казав хлопцям, коли мене винесли, врятували, я мушу поїхати на відбір в Україні, потім поїхати за кордон, де там ті ігри будуть. І для вас виборути якусь медаль. Я тепер був в Києві на відборі цих ігор. Не знаю, ще поки чекаю на результати, бо там відбирають не тільки по фізичній підготовці, а по тому, як ти ще будеш потім за кордоном представляти свою державу, свою частину. Я завжди привик в житті ставити собі тяжкі завдання, такі, що важко їх виконати, і стараюся їх виконувати. Я взяв веслування, тим більше взяв на 4 хвилини, це я на витривалість, на силу. Я думаю, що я виступлю нормально. Це буде основний мій вид спорту, а потім, там ще, думаю, додатково ще піду на жим штанг і на стрільбу з лука. На зустріч з Василем Куриловичем прийшла тернопільська художниця Наталія Басараб. Вона передала військовому його портрет. Це один з більше як 500 портретів проєкту «Їхні очі дивляться в душу», які присвятила захисникам, каже жінка. Пан Василь дуже цікава людина, оптимістична. Вірить в життя. Я думаю, що він багато ще добра, от як психолог зробить для людей, які можуть втратити віру. Жити то далі треба. Ми цей раз переможемо, цієї імперії не буде, і Москва впаде. Знаєш, наші діти будуть, так, вони знають, що таке війна, але хоча б не будуть воювати вже. Досить вже. Поставимо велику жирну крапку на Російській імперії. Любов Гадомська, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Поки що в мене в планах, але не